Все, закрепил, можно. Все, я починаю. Все, хто перший? А де чат? У мене чат пропав. Ох, хто перший. What is your ID? Hello, hello, всім привіт. Мій ID. О, мій ID. Тільки толку з нього. Привіт, Юрка, діла. Привіт, синема, нормально у нас все. Я з котом. Ты же Куда ты бегаешь. побежал? О, а я аж ті не запустив. Я забув їх ще раніше запустити, точно. А что, где броняшка того я? Біжить. Тупік якийсь мене. Це я щось не виберу. Заодно поміняю. Може заблокую групу, поки там ще є місце. Ой, я не туди зайшов. Okay. Пеці зайду. Запущу пеці. Є. А що там по хайскор в мене? 694 місце. А мене хоч нормально чути там. Все, я готовий зайти. Давай. Веба. Въеба. Ого. Мене танчик так прикольно підрізав. Нікнейм в нього теж прикольний. Который? А я не буду голос читати. А где он? Танчик. Не знаю, де він подівся. Парис? Ай-яй, мне не зажало. Ого, а нет, это не той танчик. Не Нашла. розумію, тігрики знайшла? Да. Та, це той танчик. Солідарно. If I kill you, you add? Yes, just boy. I add you to 24 hours. You play with me in stream. А на якому ми сервері? Франкфурт? Да, это Франкфурт. We play in Frankfurt. And tell me what your nickname. Just boy. Just boy. In game, just boy.
Which server you are? Frankfurt. Кто был? Rebel Game. О, Юзов, а вот этот. Дракон, привет. Привет, дракон. Ой. Як танком. О, Юзефа вже не стало. Little Sunshine. Зачем убили меня? О, а ты... Я не заметил, коли тебя убили. Прорицатель. Ох, и там... Ой. Ну, нормально. Ой, блин. Да, и сама. И я. О, Just Boy мене вбив, прикинь. Быстро. You are quickly Just Boy. Я навіть не замітив. Чекає. А я мав йому дати запрос, але він. Just a boy, it's for you. Якось я по Шуріку виключу, я завжди даю типа запрос тих, хто. Там врезался или нет? Что, он сейчас боя? Нет, только что. Не знаю. О, подземелье я погнал. Мастер Турк, hello, Мастер Турк. Гейма. Чекай, я бы ему... Якби я краще знал английский, я бы ему сказал, что я навіть не стих заметить, что он там есть. Ну, поки що запроси не дає. Да кому ти нужен? Тебя просто убили і все. Да. Блін, я навіть дірку не можу попасти. Завернути не можу. Я аву поменял. Да, ты уже писал. Вау. Мне цікаво, чи музика на стримі не затихла. В принципі, нехай буде тихенько так. Який ти довгий. Дивіться. Хай Дарак мав. Хай. Что за туго в этом подземелье идет? Ну да. Та в такому завжди туго йде. Ще й тип тебе гризуть. Паразити. Ну блін, знов той воду блокує, я ніяк на воду не можу вийти через то. Ну то ще й стукнувся в нього. Супер.
Стіл тік-так. Стіл тік-так. В натурі треба поміняти. Дійсно. I change later. Тільки на який? Мой нік був веба, а ви убили мене. То хіба ти веба? Дракон, мені здається, що це не ти. О, бінокль. Заус в центрі. Ой, куда я залез? Тупик, как дела-то, нормально? О, у вас пятеро. Да, Just Boy зашел. Да? Да. Ну він і є в мене в друзях. Нету? Ні. Он, наверное, зайшов, щоб себе добавити, а тебе тут нету. Можливо. Ну я йому скинув чат свій цей. ID. Хіба може воно... Ой, я нічого не зачерпнув навіть. Ну, извините. Щось в мене сільонок не хватило. У вас ті мордочки більше. Швидше засмоктали. Масу. Пойдися, а то ми теж будемо клакати. Що ж нам за тим Еріком, так? То Еріку раді, не? Ні, Рік. Ні. Он брокен. Брокен. Хі. Завис. Ай, ай, ай. Just Boy. Чо ти такий левел маленький, Just Boy? А, ладно. Слушай, а у тебя что ли большой, что ли? Ота, та в нього навіть не герцог, а такий ще синенький ложок. Може він тільки почав? Ну. It's you or not you, Just Boy? Може хтось спеціально... Може хтось спеціально в чаті цей... Я бы так сделал. Just Boy, is be you or not you in my friend list? Я правильно сказал, чи ні? Зрозумію. Ту-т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 у
А, треба поміняти цей стік-так на щось інакше. То, что тебе стоило бы это сделать не на стриме. Ой. Меня залагало.
Туки. Тук. Какая фантазия у тебя? Ты же понимаешь, что люди уже знают, что это ты? Hello. Hello. Ну, це знають тільки ті, хто на стрімі, в тому і прикол. Хоч знати, це як зараз... Так, як за... А чо? Потому что все уже поняли то, что ты ставишь себе ники в таком стиле, и теперь, когда будут видеть какого-то нового игрока, который хорошо играет с похожим ником, как ты ставишь, то все будут знать о том, что это ты. Ну, не факт, что все. Ну, якийсь відсоток, да, поймай. Ну, как минимум, Флорик же не зря бот сделал. Так, Юзеф. Йдемо за Юзефом. О, ні, я не хочу з Юзефом. Тут краща дирочка відкрилася. Так? Нежели у Юзефа дырочка. Я перше в ту дырочку, а потім... Там крутиться. Ну я же говорила, то что, ну зачем это где? А його там взагалі не було видно? Там ж нікого не було. Там був. Я вже не бачив нікого там. Я можу навіть запис включити. Не було. О, я зайшов, прикинь. Давай, бо мені треба. Мені треба заново почати. То знову та підземка така собі, знаєш, з тими. Зроби нік соло. Та вже не зроблю, 24 години треба чекати. Ні, ну щоб зачем робити нік соло, треба і грати соло. Ну да. То хіба нік тім команда. А? Опять буква Т у тебе в ніки буде присутствовать. Делай, короче, ніки без букви Т. Та, добре. Слизень можешь себе не сделать. Ой. Почему бы и нет? Что я роблю? Можешь сейчас мне съесть? Да кому ты нужен? 10 тонн твоих. Да нормально там. Я сам себя съем. Да я. Обиделся. А да я? Кто меня съел? Не знаю. Тебя, наверное, слизни съели. Джастбой. Джастбой, я в друзья не принимаю. Можешь за мной не охотиться даже. А то бегает за мной. Думает, может быть, я тоже принимаю. Джастбой. Цікаво, чи той джастбой, чи не той? Полиция. Печеньковая прям... полиция. Лайзи слуг. Я убил, слаг. Джастбой меня снова убил. Чекай, а ну дам запрос, то той, чи не той. Invite as a friend. Окей. А ну. А да, то той самий. Тому що він є в друзях. Так що все нормально. Чому тебе вбивають, будучи в друзях? Не знаю. Може я не поняв, я ж не топік. Да вообще, прям тебя узнать так тяжело? Не похоже даже.
Негры. Ужасно. Подземелье. Я заново, ну, я заново начну подземку успею, давай. Ну, я бежу, подивимось. Хто встигне, то до того і заходим. А я не успею, потому что я здесь. Я щось походу тоже. Ой, Дима, щось тут на автомате ползає. Да он ест. Он же написал. Ага. Та, я не читав. Я понял. Ну, і що там? Результат. Да. И забег. Да что за подземка, блин, вонючая такая? Ну, воно так постійно, одне и то самое, по кілька разів. Вони, видно, якось ті підземки запускає там кожних півгодини нова чи як. А так... Да ні. Ні, часто замітив, що 2-3 рази одна и та сама підземка, коли заходиш. І чаще всего попадається как раз таки вот эта блохастая. Нет! Как там грустно. Сейчас, подожди. Я тоже так часто роблю. Topic 10, I try my name is not a demon. Can try. Smooth server. А. Frankfurt server. You can try, yes. Да, прикольно я тут. А його, до речі, вже приймав на минулому стрімі, він хоче ще раз. Ну, ніхто ж не запрещає. Ну. Привіт знову, Шанбеку, привіт. Слишком убить, не кажется? Окей, демон, if you kill me again, I add you to 1 week. Какой ужас просто. Как легко тебя сломать. Не, ну я даю людям цей. Ну, якось. Якийсь стимул. Окей. Окей. Посломать тебя. А чо, прикольно? Один раз вбили, получилося їм, добавив на день. Ще на іншому стрімі пробують. Слышишь, що говорю? Тебе ручкою помаши, ти убивати этого чоловіка не будеш. Ну да, я так переважно роблю. А ще говориш, що тебе сломати просто нелегко. Ну тоді, як було 3 мільйона, пам'ятаєш? Цей, там один... Довго думав, чи тебе вбивати, чи ні. Працювало? Ні, але перший раз він, типа, ну, відійшов, але потім все одно бігав. Ой, я 2 рази бінокль з'їв. Ну так, бігав же. Ну да. Ой, я Sunshine Ірі вбив. Ну, вона сама в мене вбилась. Я не хотів її вбивати. Sorry, Sunshine Ірі. А взагалі то мятежник знизу. А я тут зверху. А ви де ви там? О. Я кушаю. Я теж. Або не поділюсь. А, ти там є біля мятежника десь? Блін, я в Фіону заїхав. Бота. Молодець. А там просто помирали всі, і я хотів їх з'їсти, а там бот ще маленький повзав. Я прям... Ти Фіону в друзі добавиш? Ні. Може, тебе вбив. Почему? То не вона мене вбила, то я б нею вбився. То є теж такі условия. Найс. Я все.
Дима, все. Это неуважение до ботів. А чё вони? Самі винні. Ті боти то такі гадості, які постійно повзають там, де не треба. Якщо б не боти, то хто би давав тобі начальну масу, а? Та я і... О, джаз... А? Джазбой так прикольно, якщо вбив. Ой, блін. Аліта на мене налетіла. Где броняшка живет? В Новосибирске или в Москве? Там Петербурге. Педер. Это не я, это так написано. Санкт-Петербурге. Це опечатка. Санкт-Петербург. Блін. Хотів бота підрізати. Я рада з тобою, я дракон скін Нік Веба. Дракон, в такому случае я тебя забаню. Але в нього він написав веба через W, типа, 2W. А сейчас он что написал? Чё, де? Ну, скин, ні. Через W? Где да. Он? Я не знаю. Вот и я не знаю. Я ноты демона вижу. А этого в ебу я не вижу. А ты бачила Not Demon є там? Да, он здесь. Да, то він за мною пулює. Але я ще маленький. А який в нього цей скин? Допила, по-моему. Я не обратила внимание. Чё? Капела. А, той. Ну да, да. Так, голова то, що кружиться пилою, да? Угу. Ох, Саша Ірі. Чуть знов, але я міг і підсікти, але тепер я вже того не робив. Мне изначально бинокль. Завидуй. Да, то я. Ой, не то. О, того. О, Вито. У меня такая есть. Че, я зараз назбираю ключки. Ой-ой, як той мятежник далеко. Я на третьем месте. Never Panic. Давай. Та може він, коли він то писав, то був на третьому. Тільки не вриш... Так єба, це вот это вот... Это женщина, вообще-то. Ну. Та я говорю, що не він. Ну, не знаю, ну давай, якщо ти веба, пусти нам сердечко. Коли ми зараз до те... А, точно, де та веба там, ззаді. Блін. Я її вбила, поки що. Та? Ай-яй-яй. Ой. Я в Віто заїхав. Ніхід бігати. А чого ти мене питаєшся, Владислав? Ми двоє в чаті. Я відповідати на питання, які адресовані мені, не буду.
Это в Украине? Мне сначала Ири написала, то, что I'm real sorry, my dear. Она тоже до меня написала, типа там, dear topic. Вот такая. Dear topic. А добро зайшла. Ну да, сначала Ири добро. У тебя есть ее дискорд? Не. Она тоже, кажется, американка, да? Не? А я не знаю, откуда она. Она, по-моему, говорила, но я забыла. Ну давай, дракон, если это ты, пускай сердечко. Сердечко. Да это не он, это женщина. Я знаю. Алло, я просто хочу, чтобы он типа це не доказывал. Тем більше, я знаю, что Веба нам никогда в житті сердечко не пусти. Мне пускал. Да? Да зараз? Ну, сегодня. Она считает меня глупой малолеткой. Вот. Ну, он, видишь, пускает сердечки. Ну, что ты резко свернуть в мою сторону хочешь? А мне? Я массу трачу. Тебе-то зачем? Да я тоже. Ах ты. Пила мне тут помешала. Броняшка, тебе хуна. Спасибо. Смотри, чтобы тебе словарем русского языка как бы немножко по башке не ударили. Та блин, постоянно что смешает, то боты, то игроки и инши. Та елки-палки. О, ну ты демон по... Рядом, рядом. Хтось вбив або Аліта. Ой, я в Віту знов заїхав. Щось я в Віту часто заїжджаю, то мій друг. Бувай. Вон ты демон. Эй! Его команда меня закружила. Я до вас на сервер, Аржан. Алибеков. Где ты, где ты? Давай. Каскадер, hello. Та что таке? Кто это был? Посейдон. Сидо. Кто там мятежит? Зевс? Зевс. Чекай, може у мене вже бінокль там появиться? А ну, щас. 154 ключка. Что-то походу нема, да? Пожиратель. Блін, магніт, нема в мене бінокля. Завідуй молча. Это все из-за того, что ты меня закрыта? Понял? Угу.
так думаю, что эхилятор тут десь в центре, правда? А эхи... Нет, это не. Ахи... Анихиля... Анихиля... Ой! Опа, мені гру вибило. Да, он здесь. Мене вибило. Вибило? Угу. Ну ти на автопілоті, так подумаю, щось. О! Да, я зразу зайшов, знаєш, перезагрузив. Зразу в гру мене закинуло. Все, ну ти дай мене кружим. Ага, щас на це прибіг. Прийдеться на тиждень прийняти. Йому Посейдон допомагає. Ну так якщо ти в Посейдона врежешся, то... То не вщет. Сеншенірі мене зажала. Вона так на повному ходу. А во, той вже в тупік туди повзе. Ай, так. Бо я не прийшов. Чат такой тихий стол. Ой. Здравствуйте. А, ДТС Нуклеус, это тоже мой друг. С нами играл. Ну, его сейчас убьем? Ну... Правильно? Да вы... Я не факт. Блин, підземка прикольна. О, топик. Я вбив топик. Ой. Топик, ти граєш інші ігри? Та ні. Ще ні. Поки що ні. Зачем це було делать? Що? Привіт, ЛБ-мастер, ЛБС-мастер. Ой, гнотий демон. Было делать для того, то чтобы ты не выдавал себя с другого человека. Вот же сбой до нас зашел. Кто-то дракончик. Ой. Карим, ми можемо закружити, чи не можемо? Ух ти, блін! Сервер Франкфурт. Ааа, возродився. Жиклі дозіло. Я і бил веба. Ну там веба не з двома, не, дабл, не через W пишеться, а просто через V.
Игрока с таким ником даже по поиску нету, так что не можешь, пожалуйста, не врать. Сервер, скажи, казали Франкфурт. Франкфурт сервер. Франкфурт, да? Ти ж на Франкфурт. До речі, можна і так перевірити. Зайшов, та й дивишся. Через глазок. Ну, я не замітив, як мятежника вбили. Что был за киполет? Це ти так біла? Чи то ні? Чи то смішно. Ні, прикольно збоку виглядало. Така, така пуля така. Владислав Занчаковський. Ладно, я... это не я, но он или она, мой или моя, друг или подруга. Підземка. А, ти пішла, я вже поняв. Пішла обіжатися. Куди? Я знаю цей ти. О. Окей, окей, все, я вибачаюсь, більше не буду. Ой, чекай, мене зараз тут демон заб'є. Все, на те... А? А чо? Еть? Є, я вийшов, я вийшов. Ух, що за Арсюша бігає? Я чуть не стукнув все інше. Ох, екс. А ну, пробую їх закружити. А ні, не вийшло. А-а-а. Ну, а то зараховувати чи ні? То, що він мене в кусти хіджірі зажав? Ні. Ні? То не зараховується? Не засчитано. Ні, не засчитано. Але він... А знов зараз в кустах хіджері мене зажнуть. Ох. Вот такий вокіл має бути, да. Щоб, щоб зарахувати. Бідна броняшка. Ага. Тебе жаліють. Я на тобою сміюся, а тебе в чаті жаліють. Все. Більше ми з тобою не друзі. Так, все. Аліта, Аліта.
Давай, Дэма, давай, ты сможешь. Какой-то принц, наверное, всем пытался убить. А вы ко мне даже не пришли и не помогли. Да-да-да, что-то было, да, был. Ну, мы тяжко бы это, мене, якщо в команде мы играем. Ух ты. О, я на первом месте. Ё, блин, боты. Ах ты, боты. Как думаешь, какой у меня ник в этой игре? О, это... Тут вариантов... Миллионы, миллиарды. О, пиццемеля, пиццемеля. О. Так чому ти так з броняшкою поступаєш? Худи, худи. А? Я? Ну, бо смішно було, я не міг втриматись. Я ж так само часто бігаю. Але ті моменти, вони дуже завжди смішні для того. Я в такі моменти, знаєш, що вставляю якийсь звук, як, типу, машина жене, а потім по тормозах і бу-бух. Я такий робив прикол, типу, відео. І що? Це грустно. Це прикольно. А все, що прикольно, то весело, круто. Тільки грустно. Ну да, я згідний. Тому, хто є учасником того трюку, не очень-то весело. Бо він жертва. Але зато, ну, ти розвеселила когось тим. Прикольно ж, ні? Не любиш веселити людей? Дуже смішно, блин. Тебя, наверное, только. Ну да, бо я бачив. Але я не записую, так що не буду це вставляти. Ти записуєш все тільки самое плохое. Когда я мятежников убиваю, так ты не записываешь. Точно, тогда запустить это. Не подходи ко мне. Бинокль хочешь великий? Да. Где? Тут сверху. А, Мастер Турк зрил, блин. Все, нема. Все, пошли мы вместе с Мастер Турком. Я вон себе другой нашла. Вообще уже, блин, бессовестный. Бессовестный, просто совести нету. Что, прочитала чат? Кто? Ой. О, ты будешь зараз мятежить. Вы меня обижаете, вот это вот. С Мастер Турком. Да он просто зил. Ай! Ничего себе, просто съел.
Я какой с Густаво заехал тоже с нашим скином. Та елки-палки, вот. Я прям не знаю, тільки що в Густаво заїхав я зараз. І всі здохли. Так, ти сама? Ну да. Я с вами больше не дружу. Влад, привет. Привет, Влад. Тебя там зажмут назад. О. Жирно, жирно, жирно. Вы еще решили тоже поесть. О, жирно, жирно. Походу, ты заберешь еще с собой. Ой, походу, тебя... Не, все нормально, все хорошо. Ты все контролируешь, за ого, жирно, жирно. Да. Я тоже Влад. Два Влада застрелились в чате. Я третий Влад. Я тоже Влад, ребят. Я с вами. Абсолют Йо. А, он уже не Йо, а или Йо. Ой, зря там УАЭ, чи шо там? Я тоже щось не дуже. Не кислород. Так, так, так. А, Б, Д, Е. Так, не сама. Как бы очевидно. Влад, добавить друзья. Це Влад до Влада. Бо якщо до мене, то там в описанні є інструкція, як попасти в друзья. Правда, на англійський, на український. Ну, прикольний такий трюк, коли по повній. Моя кошка прийде на стрім. Кошка? Жалко то, что вы ее не увидите. Броняшка, ты хорош, а топик не хорош. И все, бачишь? Да, это правда. Что за нехорошего топика? Вообще уже без О, Алита тебе не дала поїсти. Жужка. А шкода за жужками не можу наблюдати. Так тобі і надо. Нечого за мною подглядувати. Я тут делаю. Постоянно вот это вот. Со своїм этим самим. Позориш мене на весь інтернет. Я? Чо? Как жить, как дальше существовать? Может Саша, а Саша, а с кем Саша на игре играет? Ой, Жаклин. Не заметил, не встиг, вернее. Жаклина, Луна, Фримен. Веба топік. Що топік? Ну зайду трохи до Сашин Ірі, поки ти літаєш. Ой. Ти вже не літаєш. А то той самий сервер. О, а що то в мене сталося з мишкою? Блін, в мене дійсно щось мишка якась. Я вроді би в одну сторону йшов, а вона... Ціла втікла.
Найди веб, посмотри, какой у него уровень. Так. Да пробей эту вебу просто в боте, там тебе и уровень покажет, и все остальное. Ну він мені так би пропонує. Та мені якось все рівно, якщо чесно. Ой. У меня нет сейчас планшета. Сейчас ты с какого сидишь? А, то я в чате прочитал поведомление. Так я ему и отвечаю. Веба в друзья добавишь. Я не добавляю игроков с российским прапором. Говорю напрямую. О, бинокль. Я українець. Та, Владислав, я пам'ятаю, що ти. Хі! Just boy. Ой. Я не проліз. Потом ок. Чого? Арсюша. А, над демон. Я полюю на тебе, Аржан Алібеков. А в тебе який? Я полюю на тебе. Я полю... О, я ще тільки зараз прочитав. А в тебе який нік? І заодно напиши, який в тебе нік і звідки ти. О. Цікаво. Арсюша 6X, это я. Без мастер GT. Це буде, що йде дощ? Та ні, нема. Ой. Подивився на через вікно, у мене нема дощу. А що, щось шумить, типа, як дощ? Влад, топік 2-1 на 1. Та я взагалі-то в команді граю. Там хоч поганяти за мною можеш ганяти, але. Ой. Вибачай. Ну все. Щось тут грозно зазвучало. Зараз буде 1 на 1. Да.
Сейчас будет. То бы ты бы сейчас взять. Ну кинь запрос. Если он тебя убит, что ли? Да. Ой. Авто запускается типа с тем, да? Чи ты специально типа сама? Что? Ну, заблоковано. Я иду с тобой один на один вообще-то. Я не хочу. Ничего себе, а в другую змейку ты хочешь меня сливать, да? Ну, это таке, уже не контролюешь то. Бессовестный. Ой, Ревенш, это ж вроде у меня в друзьях. Чи нет? Давай заходи, пока я не передумала. Да, а я тут на другом месте, а где-то я? А мы на том, мы на твоем сервере? Да. Да? Это ж я начинал эту игру. Не, ну, маю на увазі. Я зайшов просто до цього, до Sunshine Eerie. А, ну да, вона ж теж на тому сервері. Ну, вот это... Михаил, вот это. Шо, Михаил? Да я не знаю, как читать. Мичаэль какой-то. Я его убил. Ты зайдешь или нет ко мне в игру? Как раз в подземелье попал. Ну ладно, зараз зайду. Да ну вас всех. Ты как раз зараз заходил. Ты где? Я в подземелье помер. Иди обратно в свое подземелье. Да не, блин, все, нема. Я вылез дырки сразу кусты хиджири. Захиджирився. А то інакший сервер. Я на інакшому сервері був. Я думаю, що щось не то. О, бінокль. Топик якийсь сервак та Франкфурт. Смієтесь, коли я умираю, блін. Я не сміявся. Да как вы смеете? Еще и пятеро, ну вас, ну короче, все. Играйте там сами. Настрой в мене показує. И вообще один. Двое. Пятеро. Це, блин, а де ти була? Та нас щось, скільки там? Ну, поки я говорив, було постійно. Зараз четверо. Зараз четверо. Тебе не вибиває, типа, що я? А, каскадьор зайшов. Чи ти нову всё, почала? Все, я ухожу, буду сама играть. Почала нову гру? Нас знов четверо, нас знов троє. Ужас. Ой. Давай, як нас буде п'ятеро, заблокуй. Хто встиг, хто встиг, хто не встиг, то... На жаль. О, підземелля. Ти не йдеш? Чи ти вже пізно? Іди сам. Блін. Не зайшов. Блін, діба підставу.
А, заклинил снизу. Що в мене з мишкою знову, блін? You did me in 24 hours, just boy. Ah, yes? Yes, you're right. If you try in the next stream, I add it to 1 week. Oh, deal. Топик, что нужно тебе в друзья попасть? Ну, тільки так, така штука на стримі, там є в описанні під відео. Говори свій нікнейм. Полюєш на мене. Якщо мене зможеш полювати, то я тебе на сутку добавлю. Хі. А то вже скоро стрім закінчиться, не знаю, чи є зміст комусь додаватися. Влад Антіті. О, що в мене? У мене зависло все. Bad connection. Bad connection це. Угу. Та ось, картинка вся зависла. Так і стоїть на місці. От перезагружу. Ну ти мертвий. Топік буває, пішов гуляти. Бувай, Діма. Тому на цілій гра не загружається. О. Чорний екран. Типа загрузилося і чорний екран. Що за гон? Да, перезайди, перезагрузи страницю, може. Я вже третій раз перезагружаю. Іде лоудінг, загрузка і включається чорний екран. Ну, прикольно. Не знаю. Да, у мене чорний екран. Очікування секунд дабл клік нет. Ей. А в тебе все нормально, да?
Да, у меня ничего не вылетает. Дивно. Что щось з браузером? Black Window. А в чем прикол? YouTube включается, выключается. Все включается. Тільки гра не включается. О, я сам свій стрім можу подивитися. От гра не включается. О, включилась. Дивно. О, я нарешті з біноклем. Ого, щось в мене воно якось. В мене щось зі грою, на тому в мене прямо. То той самий Франкфурт, да? Да, они, кстати, с Тапом играют. Мятежник. У мене тут все дергается. Сзади игра дергается. Снова перезагрузить чи що? Ти не знаєш, що робити, в мене прям все дергається. Ну, ще раз попробую перезагрузити. Вроді все нормально. Не, сервер тут ужасно дергається. А якщо я зайду в інакший сервер? Я охочусь на тебя. А у мене Франком взагалі пінг 313. Червоним. О, вже 48. Щось в мене тут пінги почали пригати жорстко. Тут нормально нам в Москві. У мене Франкфурт не охті. У мене навіть гірше пише, не знаю. Ужас. Взагалі зайти не можу. Та що це таке? Я думаю, що треба йти зараз. Ідуть 5, є. Типа, через 5 хвилин відійти, чи відійти на 5 хвилин? На 5-10 минут отойду. А, окей, я напевно на московському почну сервері грати, бо щось в мене тут пінги. Добре. Окей, I play in server Moscow.
Ой. Тити. А чо у мене знову мишка втікла? Блін. Я кручу, а мишка вправо втікла. Інтересно, інтересно. Я вернулась. Да. Привет еще раз. Привет, давно не виделись. Ага. Я на московском сервере играю, бо інакше у мене проблеми. У нас поки що тут морта.
А ты тоже пчела грум? Угу. На каком сервере? На московском. О, я включу запись, може вдасться повторити вчорашній, ой, не вчорашній, з минулого стріма. Рекорд. Що то всі помирали? А що за морта в мене? Хтось переіменувався. Ти довілю. Довілю? А, точно, левел 5000. Ти звідки знаєш, що довіли? Смотрю. Ой. Ну, вам там кришка, да? А, хтось проліз. Ні, в цім кришка. Манюня. Де Манюня? Яка Манюня? Ну, та, що на першому місці. Та, тут зверху, зліва. Блін, тут якийсь... Мішає. Це тут возродилися. А я ж 488 набрав. Ай-яй-яй.
Ай-яй, сейчас я за сына прижался. Марк, привет. Ой. Я отомстила тебе за все разы. Да. Бачу, там всі наші. Тупик, когда мы с тобой один на один? Антити. Хе! Снова стукнулся. О, с пятеро. Это был левел 260. Entity. Я так спеціально один на один ніколи не граю. Це то саме, що ми десь зустрінемося і там попробуєш мене вбити, та й все. А ти маєш один на один. Ой, прикольно вийшов. Ой, я переплутав наші рожечки. Там друг твоєї чорної змії розширяє круг їх або всіх. Я звідти вже круг прийшов. Є хтось у нас в команді, хто може взяти? Мій хвіст. Пірата велика, але... За мій хвіст не тримається. Чекайте, ну ще не наш. Я вже другий раз кружу. А, то вже мхер примкнув.
Блин, мій хвіст. Ой, зараз відкриється мій хвіст. Ну, да. Блін. Добре, я намагався. Я просто не діставав до свого хвоста, а там. Ти якраз в другу сторону біг, і потім мій хвіст відкрився. Ні, підземелля. Побігли? Близько. Та йолки-палки. Ах ти демон. Там богатир мені помішав. Але ти зайшла, супер. Ох, демон. Вивернувся і не докрутився. Але мав шанс мене зловити. Пошел. Я на озеро. Я як на найближчу воду.
по всей карте придется бегать. Ну да. Я так думав, може наберу зараз більше, ніж мунбугиня, щоб нормально пом'ятежити, поганяти, а не, ну, поборотись. А не встиг набрати швидше. Встречу я побіжала. Будеш біжати зі мною? Та, я біжу. Тільки в мене швидкості не вистачає. Я тут від води чуть зимою, а ні, є. Так я її відтиснув. Вона назад біжить, вона назад біжить зараз на мій хвіст. Так, зараз я буду мітежити, да? Хто то сколу заїхав? Я сам себе в тупик загнав. Ні, все нормально, вийшов. Ой, блін, ти не підсвічуєшся. Я ж від тебе від цей. Ух ты, а как так получилось? Я вроде дальше был. Дивно, дивно. Альфа червяк, а то не є цей самий Гер Альфа. Ти не в курсі? Я вже його нема. О, Дімон, тут є Дімон. Біля нас, біля мене. Бот, бот, бот.
ты молчишь? Я? Та що говорити? Я питався за цей, за... Чи ти не в курсі за того... Альфа. Там якийсь був. Тільки вже не ГР. Чи то той, чи то не той? Да, скорее всего, не тот. Пролез. В скалу заехал. Біжимо наверх. Там є коронка якась велика, але то напевно не мій. Не то, що нам треба. Ой, бінокль пропав. Мені тапір пристав, йдіть сюди. Хто? Тапір. Тапір? Ой, ти так далеко. Я убил. Я бих. Бих-бих и не добих. Как тапера называли, звати? Я не читал. Дубина змей. Точно дубина. Я так прикольно в бота заїхав. Він прибіжав. І сюди. Так? А я без бінокля взагалі то. То його та пила. Ось так, правильно. Можеш з'їсти, не хочеш? Хочу. Я брізгу. Ясно, да. Тапери вони бриз. Ой, то був не наш. Ганяв. Ще другого вже з нашої команди підставив, то і не наш. Блін, я знову не... І треба десь вийти на якусь воду. Уге, я зам'ятіжив, ще навіть швидкості немає. Ой, я тебе бачу. Ну, блін, Дедпул підбіг. Тупік замять ссылку. Ссылку, яку ссылку? Йдемо до Sunshine Eerie, поганяємо, їх там двоє. Ні, ми не пійдемо до Sunshine Eerie. Алекс Хітман, ясно.
Цікаво, чи в мене вже Франкфурт сервер відвис? Чи далі зависає? Блин. Тут та переможе на другий сервер. Они везде. Я от не знаю, чи в мене Франкфурт ще нормально працює чи ні. Хіба перевірити. Ну ти демон. То я сам тебе заїхав. Ось п'ятеро. Ну і перевірю, чи в мене цей. Ай, Jobvery UA. Що таке Jobvery? Як воно в мене стукнулося. Хоча там хвост рос, вона думала, що тут хвост уберуться, а він... Ага, да-да-да. Я якраз почав їсти, щось я засинув довго. Ти за нею біжите? Вона там побігла? Як ти говорив? Де воно? It's I kill myself. Когда будем заканчивать?
Ну, це вже якраз 2 годинки, думаю. Можна буде її вже закінчувати. Зараз помітежу, напевно. Якщо не загину скоріше. Ті, тобі треба ще встигнути зайти. Ти вже все? Не зайдеш? Не зайду вже. Я тоді максимально буду зараз боротись. Я в скалу заїхав. Це, блін, це... Класний фінал, знаєш. Демон. Що, все, чи ще щось попробуємо? Пошли з Іргуном, ще мятежника уб'ємо і пойдемо. Поборовся. Ну да, поборовся. Демон, май айді. Альтімір. Ви мене взяли в круг. І ще я сам заповз в круг. Це, напевно, Франкфурт, да? О, Альтімір тут зверху. О, щось в мене. Він возродився. Ой. Все. Все? Угу. Окей. You say for 1 week? Yes, yes, demon. Окей. But now I end my stream. Косур X, привіт. Ну, привіт, Косур X. Ми закінчуємо. Thank you. Oh, bye-bye. Пока. Бой-то. Bye,